Це один із перших проєктів в Україні із будівництва сміттєпереробного комплексу, каже керівник Офісу проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький, заступник директора комунального підприємства «Спецкомунтранс» Микола Ваврищук. Хмельницький потребує будівництва сміттєпереробного комплексу і Хмельницький потребує реальних робіт по сміттєзвалищу, адже воно є в катастрофічному стані. Тому вирішення повністю питання європейського поводження з твердим побутовим відходом вирішить даний проект. Перші роботи планують розпочати у 2021 році, зазначає Микола Ваврищук. Самі роботи будуть розпочаті після проходження тендерних процедур, які будуть здійснені за правилами і на порталі Європейського банку реконструкції та розвитку. І після обрання безпосередньо підрядників, які будуть виконувати дані роботи, вони розпочнуться. Ми плануємо розпочати в 2021 році безпосереднє проєктування вже заводу. І ми плануємо в 2021 році, що стосується полігону, якраз розпочати підготовчі роботи до відкриття нових двох карт. Реалізація проєкту триватиме 3 роки. За 3 роки ми повинні реалізувати проєкт і приступити якраз до виплати кредиту. Але цих 3 роки абсолютно достатньо для того, щоб ми могли повністю реалізувати проєкт, а це рекультивація, розширення з подальшим закриттям полігону твердих побутових відходів, це закупівля техніки для полігону і це будівництво сміттєпереробного комплексу. Окрім кредитних коштів від Європейського банку у розмірі 28,5 мільйонів євро, місто отримує грантові кошти 5 мільйонів та співфінансування із міського бюджету у розмірі 3 мільйони євро, додає Микола Ваврищук. Кредит від ЄБРР не передбачає отримання фактичних коштів. Кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку передбачає якраз оплату робіт і товарів, які буде закуповувати комунальне підприємство згідно тендерних процедур, які пройдуть на порталах ЄБРР. Тобто комунальне підприємство фактично як таких грошей не буде отримувати. Ми будемо лише через ЄБРР розраховуватися з тими підрядниками, які виконають послуги, нададуть послуги або виконають ті чи інші роботи. Чому місто взяло кредит, а не залучило інвесторів, заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук пояснює так. На сьогоднішній момент вартість утилізації сміття настільки мінімальна, що інвестор не зацікавлені фактично в вкладанні коштів і його будівництво з комерційною метою. Чиновник додає, що в рамках угоди кредит виділяють під 5,75% річних у євро на 13 років, 3 з яких це пільговий період на час будівництва заводу, коли місто сплачуватиме лише відсотки по кредиту. Також влада має встановити новий тариф на переробку сміття. Ми не платимо сьогодні за будь-яку переробку, ми платимо лише за те, щоб в нас забрати сміття біля нашого будинку і вивезти на ту велику купу сміття. От те, що є сьогодні. Все залежить від тарифу. Тобто, якщо ми хочемо, щоб завод був прибутковий, ми підносимо тариф в рази і говоримо, що завод прибутковий, тому що люди більше платять і завод більше заробляє. Але коли ми говоримо про те, що завод не повинен бути прибутковий, а виконувати свої функції, да, і забезпечувати екологічність, то це ми означаємо, що тариф встановлений на межах собівартості і завод не заробляє як такий. Голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи, еколог Юрій Резніков вважає, що будівництво сміттєпереробного заводу повністю не вирішить проблему із сміттям в місті. Потрібно зменшувати, провести міроприємства по зменшенню самих відходів. Ми заходимо в супермаркети і нейлоновий кульочок маємо отримати, а якісь паперові, які потім переробляються. Повторне використання тих відходів, які сьогодні йдуть на звалище. Я не бачу цього повторного використання. Як напівміра, половинчата міра, в принципі, це добре, що все-таки будується сміттєпереробний завод. Загальна вартість проєкту складає 36,5 мільйонів євро, розповідає перший заступник міського голови Володимир Гончарук. Зараз на території полігону відходів працює газогенераторна станція, яка в рік приносить в міський бюджет 2 мільйони гривень. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.